Ми надаємо своїм випускникам бакалаврам кваліфікацію бакалавр з міжнародних відносин, суспільних комунікацій та регіональних студій, плюс фахівець перекладу. Відповідно, магістрам так само, магістр з міжнародних відносин і перекладач. Хочу сказати, що насправді є дуже невелика кількість вузів і спеціальностей, які надають дві кваліфікації, пишуть у дипломі, і отже це одна з наших переваг. Під час навчання основні акценти ми робимо на трьох складових. Перша складова – це відмінна теоретична підготовка. Ви будете вивчати купу цікавих і актуальних курсів, пов'язаних з історією міжнародних відносин, теорією міжнародних відносин, міжнародне право, міжнародні економічні відносини, діяльність міжнародних організацій, актуальні проблеми, сучасні тенденції і так далі. Друга складова – це мовна підготовка. І отже, ви будете мати можливість вивчати три іноземні мови. Англійська – всі 4 роки, починаючи з першого курсу, і аж поки ми вам з превеликим задоволенням видамо диплом фахівця з міжнародних відносин і фахівця з перекладу. Ну і на рівень С1 ми вас виведемо. Якщо не дуже будете старатися, то точно на Б2, а хто буде дуже старатися, то матимете, звичайно, С1. Б2, перепрошую. Друга іноземна мова в нас включається з другого курсу і до 4-го курсу, так само до завершення бакалаврської програми, ви безперервно вивчаєте другу іноземну мову. Ми надаємо можливість вибрати цю мову для наших студентів, відповідно, англійська, французька, іспанська чи італійська, яку забажаєте. Ну і є третя іноземна мова також. Традиційно наші студенти вибирають польську, зважаючи на близькість з Польщею, тісні історичні, культурні та інші зв'язки. Але, можливо, ми будемо розширювати і тут можливості, і ви матимете змогу брати якусь мову альтернативну також. І отже, третя складова, на яку ми звертаємо увагу, це практична підготовка. Власне, її реалізуємо ми за допомогою практик, які є на кожному курсі навчання. І вже традиційними для нас стали такі бази практик, як Міністерство закордонних справ України, Міністерство оборони України, Генеральна дирекція з обслуговування дипломатичних представництв України, інші дипломатичні установи, вищі органи державної влади і так далі. Мало є якийсь студент-міжнародник у нас, випускник вже бакалаврської програми, і тим більше магістерської, який би за час навчання свого не побував в Міністерстві закордонних справ чи інших дипломатичних органах і установах за час свого навчання. Маю також сказати ще, ну, щоб вас чіткіше зорієнтувати, чим же ми відрізняємося від інших закладів вищої освіти, які готують подібних фахівців, міжнародників, дипломатів. Частково вже про ці переваги говорив і Богдан Сергійович, і Алла Євгенівна, але тим не менше, я думаю, так узагальнено вам розкажу це. Отже, перше вивчення окремих предметів англійською мовою, ми намагаємося розширювати таку практику. І цілком можливо, що ви будете мати ситуацію, коли якісь із предметів вашого навчального плану, вам будуть фахових предметів, вам будуть викладати англійською мовою. Друге – це академічна мобільність. Точно так само, як і з практиками, що всі студенти мають можливість попрацювати в дипломатичних органах різних під час практик. Так само і більшість студентів має можливість побувати за кордоном. Семестр чи два, чи короткотермінові студентські обміни, Польща, Литва, Канада. Широкі можливості для цього є. Третя перевага – це, зрештою, теж уже я частково згадувала, це можливість отримання фахових компетентностей перекладача. Хочу вас поінформувати, що близько 40% нашої освітньо-професійної програми – це мови. І я вже вам казала вище, що їх багато. При тому, що міністерський стандарт вищої освіти з цієї спеціальності рекомендує 20%. Ми ж розширили майже до 40%, ну і це, звичайно, перевага. Я аналізувала подібні спеціальності, навчальні плани, ОПП в інших вузах, то навіть київські, львівські вузи, я вже не кажу про периферійні, власне, немає такої кількості іноземних мов, і, звичайно, що ми щороку приваблюємо цим абітурієнтів, наших майбутніх студентів, тому що знання мов, звичайно, в сучасному світі – це дуже важливо.
Скажу вам, що ми маємо постійні контакти з потенційними роботодавцями, з тими базами практик і, власне, з місцями працевлаштування наших випускників. Ми беремо до уваги їхні відгуки про наших випускників, поради, рекомендації і постійно покращуємо наші навчальні плани, зважаючи на нові вимоги ринку праці тощо. Ну і попри те, що на спеціальність міжнародні відносини існує не так багато років, ну з 12, так? Тим не менше, ми вже на сьогодні маємо цілу низку успішних талановитих випускників, які працюють і в різних дипломатичних установах, і в міжнародних організаціях, неурядових і міжурядових. Це, зокрема, і представництво НАТО в Україні, і Європа без бар'єрів, і Центр Зумкова, і Борисфен Інтел, і багато інших. Ну, підсумовуючи, хочу сказати, що класична формула підготовки українських дипломатів, вона висловлена, напевно, найкраще. Одним з найбільш талановитих українських дипломатів – це покійний вже на сьогодні Геннадій Осипович Удовенко, який сказав, що професійні якості дипломата мусять базуватися на трьох П – це професіоналізм, патріотизм, порядність. Ми цілком поділяємо, власне, думку цього видатного українського дипломата і спрямовуємо нашу освітню програму і навчальний план саме на формування цих професійних якостей. Але крім того, ми від себе додаємо ще так званих три К – це критичне мислення, креативність і комунікативні навички, звертаючи увагу на підготовку цих компетентностей, цих речей у наших студентів.